Пані Наталія перший раз народжувала 22 роки тому. Каже, частину необхідних для пологів речей та медикаментів купувала. Сьогодні жінка стала мамою вдруге, народила здорового хлопчика. І каже, цього разу медикаментами її забезпечили. В цей раз ні, нічого не купляла, тільки дитині купила все необхідне. Там масло, там перекис водню, тобто таке. Нічого не купляла більше. Тобто мені як сказали, що забезпечення після Нового року буде, забезпечення, так воно і було. Пані Вікторія також народжувала вдруге. Жінці робили кесарів розтин. Від нас потребувалося лише одяг для мене, все, що потрібно для мене і для дитинки. Все. Медикаменти всім забезпечив роддом. А от пані Неля мамою стала втретє. Жінка не приховує, що при попередніх двох пологах доводилось купувати усе за списком, який надавали у перинатальному центрі. Колись купляли, там, що казали, то і брали при тих родах. А це ні, мені я цього разу нічого не купляла, все, давав пологовий будинок. Всі капельниці, всі шприци, рукавички. Від початку року, каже головний лікар перинатального центру Андрій Ропотан, таким чином забезпечили 280 пологів. На сьогоднішній день ми забезпечуємо пологи, кесарський розтин в повному об'ємі. Після пологи, після операційний період деякі медикаменти докупляють жінки. Туди входять ті медикаменти, які ми використовуємо при пологах і після кесарського розтину. Операційні покриття, медикаменти, повністю для забезпечення наркозу, шовного матеріалу, повністю все, жінка нічого не купляє. Забезпечувати кожні пологи ліками і потрібними матеріалами в місті будуть увесь 2018 рік, запевняє керівник управління охорони здоров'я Борис Ткач. І додає, цьогоріч на це з міської скарбниці виділили 1 000 000 гривень і порахували, скільки потрібно на кожні пологи. З розрахунку 240 гривень на нормальні пологи і 1300 на кесарський розтин. Саме необхідне, що потрібно для цього, сюди закладено. Звичайно, якщо там жінка чи дитина буде потребувати якогось там ексклюзивного лікарського засобу чи медичного засобу, то тоді ми будемо посилати в аптеку. Це не без того, але це будуть такі поодинокі випадки. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр.